Є маленький короткий PowerPoint. Я знаю, що вже час пройшов, але включаючи це, що в нас немає зараз вечірнього служіння, я думаю, що обіди нас почекають і вони ніколи не дінуться. Будь ласка, включіть це. Значить так, я просто пройдуся швиденько через ці фотографії, щоб ви побачили, де ми були, що ми робили. Знаєте, в 2014 році ми декілька братів, ми поїхали туди, ми подивилися, що можна якусь працю робити, і воно почалося з маленької ідеї, і вже за останні декілька років декілька сотень людей переїхали туди, і ми змогли щось зробити. Друга річ, я не знаю вже скільки років пройшло, але було таке пророцтво, що двері на інтернаціональну місійну працю помаленьку почнуть закриватися, і ці можливості стануть звужатися. І знаєте, коли ми тоді сиділи з братами, думали, як це станеться? І ми тепер бачимо, що це стається, і воно звужається, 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 і багато чого, що колись робилося, вже набагато тяжче зробити. І тому, може те, що осталося щось, що тут локально, то цікаво, знаєте, це наша група, нас було 57 чоловік разом з американцями, і резервація зараз, вона так далі закрита, там є блокпости, через які потрібно проїжджати, вони записують твою інформацію, але тому, що ми маємо знайомих в Emergency Management, ми договорилися з ними, і вони нам дозволили виїжджати по селах, як ви чули, і проводити служіння, євангелізації в цих селах. І знаєте, моє сьогодні таке бажання заохотити з молоді, наші знають, але для молодших, хто не був, хто хоче поїхати, і для батьків, а не боїтеся пустити своїх дітей. Ми з радістю їх візьмемо, і може з них щось вийде, щось вони підростуть, щось вони побачать, щось вони зрозуміють. Те, що вони тут не бачили і не розуміли, але там вони це побачать. Це є наша база. Наша база знаходиться буквально в middle of nowhere, можна сказати, серед гор. Вона така є, як ви бачите. Ми там живемо. І з неї працюємо. Ми живемо разом, це в таких dormitories, всі дівчата окремо, хлопці окремо, вони тут сплять, а ми проводимо кожен день, ми проводимо служення, ну, зранку служення, вечором служення, по два служення, молитви, і дуже добре, коли старші брати з нами їздять, вони цим займаються. Тому воно є так для духовного росту молоді, яка їде. Ми проводимо разом час, ми тут їмо. Це наша кухня і також місце, де ми можемо їсти. Цього року ми працювали в декількох напрямках. Перший напрямок – це був, ми їм помогли, тому що були дуже сильні вітри. Це зірвало частину даху в одному будинку, це викинуло трейлер на кухню, вітри були дуже сильні. Навіть одного дня вітер був такий сильний, що майже він тебе здував десь. Такі дирекційні вітри, і вони десь до 95 миль на годину йдуть. Там дуже цікава така земля. Перша річ, Лорі, вона взяли, вони партнершип створили з World Vision, і World Vision постачає туди троки з гуманітарною допомогою на резервацію. Вони йдуть через них. Тому ми частично помогли з гуманітаркою, яка приходила туди, мали можливість вивезти в одне віддалене дуже село. Друга річ, ми проводимо євангелізації, такий кукаут, люди збираються, ми з ними можемо поговорити, ми їм хот-доги, бургери зробимо. І таким чином ми так євангелізуємо. Напрямок, головний напрямок служіння – це є дитяче служіння. Цього року ми не могли збирати дітей, як минулі роки. Ми вивозили групи в 4 різні села чи містечка, і це наші готують їсти для дітей. Ми робили сендвичі, щоб можна було роздати дітям, і тоді ми проводили з ними програму. Робили заняття, розказували їм про Бога, знаєте. Мені здається, що
таких старших людей є дуже тяжко переконати. Одного разу прийшов один чоловік, і він почав мені розказувати про життя перед тим, як приїхали білі люди. Він каже, перед тим, як приїхали білі люди, ми жили як в раю. У нас було все дуже добре, всі мирилися, всі любили один одного, хоча він не розказав про це, що плем'я між племенем воювали, були дуже жорстокі битви, коли вони одне плем'я перемагало інше, вони винищували один одного навіть до того, що було людоїдство. Вони про це не пам'ятають, але мені розказують, який був рай. Я сказав їм, кажу, слухай, якщо був такий файний рай, коли нас білих тут не було, чому ви не створили рай тут на резервацію? І ми, як білі, ми подивилися на вашу резервацію, подивилися на ваш рай, і ми б захотіли жити так само, як ви живете. Але він почав винити всі проблеми на резервації, алкоголізм, наркотики, самовбивство і все, що там стається, на те, що є білі люди. Знаєте, те, що говорив Марк, світло, яке ми можемо показати для цих дітей, просто те, що можна сказати про цих дітей, вони не хотіли розставатися з нашою групою. І це тому, що вони вертаються в реальність свого життя. І реальність їхнього життя, воно є дуже і дуже погане. Все негативне. І вони просто не хочуть це. Вони відчули якусь частину любові, яку вони ніколи не відчували. І коли вони це відчули, вони зрозуміли, як є хтось, хто може мене любити. Є якийсь чоловік, Ісус, який може мене любити. Щось таке. І цю маленьку частину цієї праці. І друга річ, що ця праця, вона допомагає нашій молоді, людей, які їздили, вони щось побачили, вони щось зрозуміли, і частично вони якось духовно підкріпилися і зросли, тому що вони побачили, що справді Бог не є ідея, Бог не є якась думка, Бог не є щось там написано в якійсь старій книзі, але Бог є реальність, і Він сьогодні живий, і Він щось робить, і працює через них, і вони бачать, справді, Дух Святий дає мені слова, Дух Святий мені щось відкриває, що сказати цій людині, як до них підійти. Це для них велико. І слава Богу за це. Це була моя маленька презентація. Дякую за ваші молитви, що Бог працює, і помаленьку щось може з цього получитися. Амінь.